Уже традиційно до Міжнародного дня інвалідів Володарська районна організація Товариства Червоного Хреста підготувала 14 продуктових наборів для інвалідів Володарщини. Це люди, котрі потребують нашої постійної підтримки і уваги. Голова Товариства Червоного Хреста Петро Люберець разом із патронажною сестрою Галиною Кучерешко особисто відвідали стареньких і людей з обмеженими можливостями. Вручили їм подарунки та обговорили питання, що їх турбують. Вони побажали їм якнайбільше оптимізму, хорошого настрою та міцного здоров'я. Завітали до ветерана Великої Вітчизняної війни, колишньої вчительки Ольги Іванівни Коваленко та інваліда дитинства другої групи Наталії Вікторівни Романчук. Жінки радо зустрічали гостей, розмовляли, ділилися переживаннями, адже для них більш цінними є спілкування, моральна підтримка і людська увага. У продуктові набори ввійшли найнеобхідніші товари. Кошти на них надали голова Володарського селищного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Дмитро Беркуша та постійні спонсори – директор НАФ «Мрія» Микола Андрусенко та директор приватного підприємства «Горизонт» Петро Бурлака. Цукор виділив директор приватного підприємства «Аграрне» Володимир Любомський.